Не варто думати, що головні музичні події відбуваються тільки десь за океаном або принаймні у Британії. Все залежить від акцентів, а їх ми розставляємо самі. Наприклад, просто під боком в арт-кафе «Невідомий Петровський» відбулася знакова подія для всієї джазової течії Дніпра. На сцені вперше в історії зібрався квінтет, що поєднав у собі три авангардні колективи хвилюючого міста. А саме LLT Trio, Dark Side Trio та Vibe Trio. За результатом цього музичного експерименту спостерігав наш Станіслав Пивонос. Цей концерт пов'язаний з поверненням трубача Якова Цвітінського до рідного міста після 2 років навчання у США. Для нього подія неочікувана, але надважлива. Адже він виступатиме разом із друзями, з якими так чи інакше грає близько 8 років. Це Михайло Лишенко, Данило Вінаріков, Сергій Артьомов та Дмитро Литвиненко. Проте головна несподіванка цього експерименту чекає на публіку. А, наверное, особенностью этого концерта является то, что у нас музыкантов немного, но тем не менее каждый из музыкантов создает определенные создает свои проекты. У нас есть три трио. Это Dark Side Trio, Vibe Trio и LLT Trio. И, грубо говоря, состоит он из приблизительно одних и тех же участников разных комбинаций. Но результат этого, этих коллабораций, он каждый раз сразу. То есть они, коллективы очень отличаются, несмотря на то, что играют, ну, к примеру, одни и те же музыканты. Ну, Дима играет во всех трех трио, к примеру. Но, тем не менее, все три трио звучат по-разному. Музика полонила Якова ще у дитинстві. У 7 років почав грати на фортепіано, та велика любов до джазу почалася завдяки батькам. Не знаю, мені ця музика завжди привлекала, і мені подобається її і абстрактність, і імпровізаційність, і її разнообразие. То есть она музыка спонтанная. То есть каждый концерт, каждая запись, они будут, даже если это одно и то же произведение, одни и те же музыканты, она всегда будет звучать по-разному. В 11 років хлопець почав вчитися грі на трубі. Спочатку його наставником був класичний тромбоніст Герман Юшин, потім юний музикант вступив у Дніпропетровську музичну академію імені Глінки. Далі грав у різних джаз-бендах, але продовжував займатися самоосвітою в джазовій теорії. Ці знання, на думку джазмена, стали в пригоді під час магістратури в університеті Західного Мічигану в рамках Фулбрайтівського гранту. Я просто подався, не чекав ніяких результатів, але, як виявилося, що моє резюме очень понравилось Фулбрайтовской комиссии, я прошел все собеседования, и мне всегда хотелось уехать туда и получить там джазовое образование, так как все-таки Соединенные Штаты Америки – это источник, это родина джазовой музыки, поэтому получить образование там – это как общаться с носителем языка. Фулбрайт – стипендіальна програма, яка займається міжнародним обміном студентів. Головна мета проєкту – знайти людей, які можуть здобути освіту і повернутися на батьківщину, аби вже там розповсюджувати отримані знання та сприяти розвитку місцевої культури. Власне, просвітницькою діяльністю в сфері джазового виконання Яків займався і до подорожі у Сполучені Штати. Перекладав англомовні книжки та онлайн-майстер-класи на Ютубі. Спочатку для себе, а потім… Цим всім я ділився зі студентами, і ми навіть… Юра Бузилов, который тоже джазовый басист из Днепра, во-первых, он прекрасно знает английский, поэтому он перевел огромное количество учебников. Он мне очень помогал в этот период. И мы вместе с ним, я помню, мы создавали бесплатную джазовую школу, к примеру. То есть это была такая неформальная достаточно, не знаю, можно сказать, что мы создали определенную тусовку, которая в результате сейчас является частью Днепропетровского джазового движения. Можливо, саме намагання допомогти іншим музикантам і переконало Фулбрайтівську комісію підтримати його кандидатуру. У мене ізначально був інтерес повернутися обратно і дати цю інформацію студентам і почати тут нове культурне движення. Собственно говоря, в моїх планах зараз це писати музику, преподавати і намагатися створити нову українську джазову культуру.